Доброго дня на нашому каналі Денисе і наші підписники, наші глядачі. У нас знову на каналі Денис Никанець, агроном по захисту рослин від шкідників та хвороб. Ще раз доброго дня, Денисе. Добрий день. Денисе, дуже цікава тема і питання зібралися у мене ще з минулого року по підживленню рослин гумати, використання гуматів. Я сама маю такий досвід, років 10 назад використовувала, правда це був китайський порошковий гумат калію і натрію, мені не сподобались результати і я його так і залишила, у мене декілька пакетиків залишилось. Я побачила, що мої огірки по листю обробляла, оприскувала, підживляла, і навіть під корінь рослини якось пригнічені були. Мені не сподобалось, і потім врожайність падала. Але в минулому році мені вдалося купити цей новий, він в рідинній формі, рідина, гумат калію плюс бор, ензима. І я дуже добрі результати побачила буквально на всіх рослинах. І хотілося б зрозуміти, в чому відмінність того сухого гумату калію від вашого і основа гумата калію, яка використовується для приготування цього добрива. Я щоб не зразу вам всі ці питання задаю, щоб потім не перебивати, ви дуже цікаво розказуєте. І зразу хотілося б дізнатися норми на 10 літрів води. І яким чином, коли що підживлювати під коріння чи під листочки, все-все по листочкам, будь ласка, розкажіть. Що ж, вам слово. Дякую. Знову доброго дня. Ну, якщо казати взагалі за гумати, да, гумати, не калію, там, натрію, да, там ще вони там різні бувають, а взагалі за гумати, то це, по-перше, не зовсім добрива, це стимулятор росту, антистресант. Чого? Тому що до складу гуматів входять там гумінові, фолієві кислоти, вони там поділяються за певними особливостями, і між ними є певні відмінності. І в цьому взагалі і полягає, наприклад, розділення у певних виробників, як, наприклад, у ензима, да, у них є, є гумат калію, суха форма, або є рідка водорозчинна форма, а є гумат калію ріст. Також є в сухій формі, і в сухій водорозчинній, і в рідкій водорозчинній. А за дрібну фасовку, да, це там гумат калію плюс бор, той, який використовувався, це там окрема буде історія. Ось. І що стосується оцих гуматів, як я вже і сказав, там є гумінові і фолієві кислоти. В чому взагалі відмінність гумінових кислот і фолієвих кислот між собою? І для чого розділили ці гумати? По-перше, що фолієві кислоти, вони розчинні майже у всіх середовищах, там, незважаючи на те, який pH. І зазвичай кількість цих фолієвих кислот, їх там виділяють, що гумінові, що фолієві, виділяють там або з вугілля, там є таке модне слово, екстрагують, тобто там витяжки, хто по-різному як називає, там або з бурого вугілля, або з торфу, або там з леонардіта є. І ось кількість оцих фолієвих кислот в там торфі або в вугіллі, вона дуже мала. Чому мала? І вона не може там в великий проміжок часу зберігатися, тому що під дією природних різних факторів, вони розчиняються, ну, тобто улітучуються. І ось, наприклад, коли там виробники там деякі пишуть, що там ось велика кількість фолієвих кислот, ну, на практиці це майже неможливо. Це якщо виробники туди окремо їх додали, якусь певну кількість, да, вони там будуть зберігатися, але там не, наприклад, не 100 років, да, як можна там побачити там описи певних гуматів, це там виділялося там продукт перегнивання там чи торфу, чи вугілля, і ось там от є оце. А ось, наприклад, що стосується гумінових кислот, от вони не розчинні, що не в лужному, там не в кислому середовищі, тобто вони там тисячу років умовно великі концентрації в цьому вугіллі там, наприклад, можуть зберігатися. І там є певна градація, скільки цих гумінових кислот може бути
в певному продукті, ну, з якого його виділяють. Тобто, наприклад, якщо там гумат калію виділяють там з торфу, то там гуматів вміст може бути там 20-70%. Якщо там з бурого вугілля, то там відсотків до 25%. А якщо це з ліанардіта, то там уже гуматів там не менше 80%, то це найбільш, можна сказати, такий найбільш концентрований вміст. І ось, виходячи з цього, розділили гумат калію і гумат калію ріст. Тим паче, що гумінові кислоти, деякі входять до складу гумату калію, вони мають там свій певний вплив, і їх, як показує теорія і практика, краще давати безпосередньо в ґрунт. Тобто цей продукт використовується, класичний гумат калію, він використовується для обробки або насіння, або, наприклад, для обробки ґрунту, внесений там з поливною водою, або там через систему краплинного зрошення, або, наприклад, там просто при оприскуванні ґрунту, таким чином вноситься. І що це, наприклад, гумінові кислоти, коли вони потрапляють у ґрунт, за що вони не відповідають? Ну, що вони, наприклад, роблять в ґрунті? По-перше, це один, можна так сказати, із найпотужніших стимуляторів розвитку кореневої системи. Тобто коренева система, вона стає більш сильною, більш міцнішою, більш розвинішою, що вже в майбутньому буде впливати, там, наприклад, що ця рослина краще буде засвоювати там елементи живлення, там кореневі волоски в неї будуть міцніші, тобто буде краще засвоювати воду, там, наприклад, з нижніх шарів, коли там буде посуха. Да? Тобто, як стимулятор кореноутворення, класний. Потім гумінові кислоти, вони ще запускають дуже багато процесів безпосередньо в ґрунті, тобто вони є джерелом енергії і джерелом живлення для корисних мікроорганізмів. Тобто ці всі бактерії, там, гриби там, і так далі, які і в принципі там також стимулюють рістовий розвиток рослин, пригнічують збудників, пригнічують там шкідливих мікроорганізмів, да? Переводять важкодоступні форми певних елементів живлення, там фосфору, калію, в більш доступні. Їм звідкись треба брати енергію, силу, щось їсти. І виходить, що коли ми ці гумати даємо, гумінові кислоти, це як джерело енергії для тих же бактерій. І, виходить, ми запускаємо цей процес там, і утворення там, і гумусу, ґрунтоутворення, і все воно на цьому зав'язане. Ну і, звісно, що це таким чином впливає на засвоєння елементів живлення. Тобто рослина може засвоїти ці важкодоступні форми фосфору, калію і також, в принципі, і інших елементів. Що, наприклад, куди ще, наприклад, може впливати гумінові кислоти, бо вони вже вивчені давним-давно, і взагалі це є один із найкласичніших стимуляторів росту, бо їх вони поділяються там, наприклад, їх там умовно можна сказати, їх там умовно 5, да, там стимуляторів або антистресантів, які там використовуються в сільському господарстві, ну і в принципі на приватних ділянках. Це в нас на основі гуматів, раз, потім там на основі фітогормонів, це там ауксин, гіберелін, цитокінін, три основних, бо там ще є етилен, абсизинова кислота і барсиностероїди, їх там 6. Тобто це вже друга група фітогормонів, третя група, що є також стимуляторами росту, це на основі амінокислот, там лізін, гліцин, їх там до 20 цих вільних амінокислот. Потім ще є група полісахаріди, це там вони в препаратів таких, які використовуються на присадибних ділянках, мабуть, ну, для цих невеликих спеціалізованих магазинах, можливо, не представлення, але це там більше для промислового вирощування. І є ще група така шоста на основі водорослі, це там також екстракти, вони також мають певну антистресову дію, там стимуляція і так далі. І ось гумати, вони одні із найкласичніших. І за що ще відповідає гумінові кислоти? Вони, в принципі,
активують синтез тих же самих амінокислот, тобто рослина, вона і сама виробляє певні амінокислоти. І для того в певних умовах, коли, наприклад, якісь чинники так, ну, так виникло, або там погода невідповідна, або там посуха, або елементів живлення там якихось не вистачає, і тоді ці гумінові кислоти, вони запускають синтез цих амінокислот в рослині. І вона там вже там починає там квітнути, або там закладати там насіння, плоди, приносить якісь там стресові фактори. Ось. Тобто, виходячи з цього, у класичний гумат калієвий, ну, якщо почитати склад, наприклад, да, ось можна взяти каталог від компанії Enzym. Тут він в мене трошки почорканий, тут написано правки. Бо кожен рік, коли виходить новий каталог, ми потім його все одно вичитуємо, десь якісь правки треба робити, або доповнення, можливо, там клієнти дзвонять і кажуть, ось дивіться, ми там використали отакий-такий ваш продукт, і в такій-то нормі ми побачили кращий результат. Ми це в каталог сразу правочку цю записуємо, і на наступний рік ми його вже оновлюємо з отакими правками від безпосередньо клієнтів. І ось тут, якщо у нас знайти стимулятори, знайти гумат калію, ось він, гумат калію. Він тут одразу представлений в сухій формі, порошкоподібний і водорозчинний. То ось у нас тут у складі, наприклад, рідка форма, да, вміст гумінових кислот не менше 10%, а суха форма там гумінових кислот не менше 80%. І ось у цей безпосередньо гумат ми рекомендуємо для обробки в ґрунт. Рідку форму, наприклад, гуматів можна купляти, якщо у вас невелика ділянка, тому що там норми будуть. Десь там виходить, що норма гумат, рідкого гумату до літри на гектар. До літри на гектар це мається на увазі на відро води на 2 сотки десь 15-20 мл. Отака буде норма. А якщо брати сухий, він більш концентрований. Його там норма взагалі там дуже мала. Вона йде на гектар від 50 до 100 грам на гектар. Тобто це на сотку там 0,5-1 грам. Тобто дуже мала концентрація, але за рахунок того, що він більш концентрований. Перепрошую, Денисе, це ці на 10 літрів, зараз ви називаєте кількість препарату, тобто да. Добрива, це у нас йде по листю чи по підживлення? Це гумат той, що можна використовувати або для обробки насіння, або для оприскування ґрунту. Там далі тобто буде. Це для ґрунту. Так, це ґрунтовий. Але його, в принципі, можна використовувати. Це не значить, що якщо ці гумінові кислоти краще працюють в ґрунті, це не означає, що його не можна використовувати по лістку, тобто по вегетації. Але максимальний ефект від використання цього гумату буде тоді, коли люди будуть його використовувати безпосередньо в ґрунт. Там або з поливною водою, або через систему краплинного зрошення, або просто там з оприскувача, наприклад. І ось ми підходимо до гумат калію ріст. Ось він тут у нас також помічений в каталозі є. Гумат калію ріст. Тут у нас уже у складі йде і гумінові, і фульвові кислоти. Тобто цей гумат можна використовувати як і для обробки насіння, можна вносити з поливною водою або там, наприклад, через систему краплинного зрошення, і можна використовувати для оприскування по лістку, тобто по вегетації. І що, наприклад, цікавого роблять ці ж самі фульові кислоти, і чому було таке зроблено розділення цих гуматів? Тому що фульова кислота, вона, по-перше, має там дуже маленьку молекулярну масу, і вона краще і швидше, і ефективніше проникає в рослину через продихи. І ми, коли, наприклад, використовуємо гумат калію ріст або інші гумати, де є гумінові фульові кислоти, там, наприклад, разом з там або з засобами захисту, або з якимись добривами, або там, наприклад, з фунгіцидами, то звісно, що ці фульові кислоти з собою і краще, швидше, швидше протягують ці компоненти робочого розчину в листочок. І вони тоді, є таке цікаве українське слово, ліпше або краще засвоюються безпосередньо рослиною. Ось, оце відмінність така. Також, що ще, коли, наприклад, ми оприскуємо гуматами, да, по лістку, там, де є гумінофільові кислоти, вони ще також
доволі ефективно і класно, і в принципі безпечно для рослини відновлюють її після механічних різних пошкоджень. Тобто, які це можуть бути пошкодження? Там, наприклад, там або там градобой, або там вітри якісь там були, або пошкодження після шкідниками, хворобами, коли там листочки, ну, вони пожовані, погрижені. І щоб відновити зелену масу, щоб швидко наростити, відновити і ріст, і кущення, бо фольова кислота, вона ще також і на це впливає, ми ось якраз можемо використовувати гумат калію ріст, да, від компанії Enzyme Biotech. На що ще впливає? Ще впливає, ну, покращує фотосинтез. Тобто швидше відбувається цей обмін енергією, і рослина, ну, краще розвивається, має насичений зелений колір. Оце що стосується гуматів, і чому зробили гумат калію і гумат калію ріст. Окремо від гумат калію є ще гумат натрію. Можливо, там чули, використовували. Та, ну, постійно нам... в магазині продаються і гумат калію, і гумат натрію. От коли їх використовувати? Ну, бачите, на мою особисту думку, гумат натрію, ну, специфічний, по-перше, продукт. Чому? Тому що калій, який є в класичному гуматі, да, він нам звичний, ми знаємо, за що він відповідає, тобто він там концентрується в молодих органах, молодих там частинах рослин, і впливає на там на плодоношення, на смакові якості, на колір там на помідорах, да, оце п'ятно там калійне, воно так називається, це дефіцит, да, калію. А натрій, він в принципі також впливає на розподіл цукрів в рослині, але це більше стосується до коренеплодів або там, наприклад, до картоплі, ну там, тобто буряки, там морква, для того, щоб вони були солодші. Бо можна там зустріти в інтернеті, я не можу пройти повз таких коментарів, як люди рекомендують. От мені там сусідка порадила сіллю трусити моркву і буряки, щоб вони були солодші. А я кажу, я сміюся і кажу, а чого не цукром тоді? Ну, де логіка? Я кажу, логіки, ну, немає логіки. Ви ж коли п'єте чай і вам його треба підсолодити, наприклад, да? Ви ж кидаєте туди цукор, а не сіль. Вони одразу задумуються, тобто, ну, повна дурастика. Тим паче, що там засолення ґрунтів, і ми ж вбиваємо за рахунок солі, в принципі, ну, і ґрунт, вбиваємо мікрофлору. Тобто, якщо використовувати гумат натрію, його там, наприклад, можна, бо, знову ж таки, там є ці гумінові кислоти, його можна використовувати на початкових етапах розвитку, бо він також стимулює ріст рослини, і натрій, він, в принципі, впливає на те, щоб рослина швидше пішла в ріст, але швидше піти в ріст на початкових етапах розвитку – це не завжди добре. Бо, наприклад, там або розсада там може витягнутися, да, там, чи, наприклад, рослина активно почне виготувати, от, наприклад, як в цьому році, да, квітень був аномально теплий, зараз про це всі кажуть, а ось тепер похолодало. У нас, наприклад, у Вінниці на ніч передають там мінус один. А неділю назад там було, люди казали, там на сонці там було там 27, там 30 градусів. Тобто ми тут зараз рослину накачали стероїдами, дали їй енергетик, вона швидко біжить, і потім хоп, вона забігає, наприклад, там в Антарктиду. Звісно, що в неї буде запаморочення голови, і це може потім негативно вплинути вже як і на цвітіння, і на розвиток. Тому гумат калію на початкових етапах, але потрібно, ну, дивитися, як там рослини в принципі себе почувають. І також його ще можна давати, коли там уже буде після цвітіння. Після цвітіння і коли формування плодів. Там, коли вже будуть дивлячись там які культури. Але оскільки натрій, він ще такий елемент, що він може, коли в рослині або в ґрунті йде нестача калію, то рослина цей натрій може використовувати, і буде перенасичення, далі може бути зайве накопичення цього елементу, що буде, в принципі, негативно впливати на, ну, на рослину і на сам врожай. Тому такими, ну, речовинами краще не балуватись, а розуміти, що ви використовуєте, як і чому. І що стосується вашого питання, що там
тому році ви там брали гумат калію, якщо не помиляюся, там якийсь чи натрію з Китаю, бо вони там його виробляють. Так він йде весь і звідти, да? Ні. Але оскільки там хімічна промисловість, ну хімічна, інша промисловість дуже сильна, ну потужно розвинута, вони багато звідти пишуть, в принципі, виробникам біологічних засобів захисту, хімічних засобів захисту по Україні. Вони багато пишуть, пропонують свої продукти, препарати, ці діючі речовини і так далі. Ось, беріть у нас, використовуйте. Ну і мені часто пишуть, але я кажу, що ну гумат калію це така найкласичніший стимулятор, знову ж таки повторюсь, і він його на ринку у нас дуже багато, і його всі знають. І якогось вау-ефекту, якщо він буде або китайський, або наш рідний, да, там український, який роблять там з торфу, з вугілля, вау-ефекту від нього ну, ми не отримаємо. І удивити там, здивувати людей або фермерів, що от оце китайський, це український, ну ніякого там сенсу в цьому немає. І тобто, Денисе, перепрошую, тобто це не панацея, а то пишуть дійсно і розказують, ложку розвів і під курч. Я це років 10 я таке теж чула і робила. Але ж у мене огірки дали один раз врожай, а потім тільки зелена маса і почали такі курцюбаті кругленькі. Ну, тому що, дивіться, якщо умовно розділяти на... грубо, да, розділяти, не вдаватися в теорію, там, в практику, в науку, стимулятори росту і добрива. Чому їх бажано давати вкупі? Тому що стимулятор – це в нас як енергетик. Він, ну, певні стимулятори, я ж кажу, не будемо вдаватися в теорію, певні стимулятори, вони по-різному діють в рослині. Якщо, наприклад, казати за фітогормони, да, фітогормони, які виробляються рослиною, бо знаю, люди кажуть, ой, це там гормональні якісь препарати, це ГМО, там, що воно там буде негативно впливати на рослину. Ні, це не з цієї опери. Вони як діють в рослині? Виходить, що за рахунок фітогормонів рослина розтягується і подовжується, тобто вона збільшується в об'ємах. Це якщо грубо казати. А, наприклад, інші стимулятори, там, от на амінокислотах, да, або гумати, вони прискорюють процес ділення клітин. І за рахунок цього рослина в нас росте, збільшується в об'ємах. Ну, в принципі, як і людина. І ось ці всі стимулятори – це енергетики. Тобто вони запускають певні процеси, щоб вони йшли швидше. А те, з чого наростає стебло, листочки, там, коріння, да, там, або у людей там кістки, м'язи і так далі, це вже добрива, це вже їжа, це там м'ясо, там риба, там овочі і так далі. І якщо рослину качати одними стимуляторами, а поживні елементи, то вона, ну, звідки буде брати? Бо ґрунт може бути бідний на ці поживні елементи, там, ну, тим паче фосфор, там, да, там, і калій, азот, також, в принципі, та ж сама проблема. Тому стимулятори і добрива їх бажано давати разом. І ще питання тут стосовно, чому там, наприклад, була тільки ріст зеленої маси, бо знову ж таки бувають там, ну, наприклад, різні гумати з різною кількістю цих гумінових і фульових кислот, які там саме вони були. Тобто, чи там були тільки одні гумінові кислоти, чи там був комплекс, наприклад. Тому ми отак цей гумат і розділили. І своїм клієнтам, ну, радимо те саме. Тобто, вам що, на добробить насіння? Тоді вам оце. Вам на добробить рослину? Тоді вам візьміть краще оце. Тобто, ви тоді отримаєте максимальний ефект від цих стимуляторів, да, або там інших препаратів. І що там було, що там був за гумат, ну, теж, хто його знає. Під питанням. Да. Ще ви там казали щось про гумат калію плюс бор. Да, я не щось говорила, я випробувала в минулому році.
І по листочку обробляла, так як написано по інструкції. Але зараз слухаю, що можна було б використати під корінь. Але чи буде корінь брати бор? Це теж питання. Бор все-таки через листя. Будь ласка, поясніть детальніше, як працює це добриво. Це вже добриво, я так розумію. Ну, і стимулятор, і добриво. Це можна сказати і добриво, і стимулятор. Ну, оскільки в гумат калій є і калій, чому там є калій? Бо в основі отримання в принципі всіх цих гумінових добрих стимуляторів і препаратів, да, це лежить властивість гумінових кислот утворювати водорозчинні солі, там натрія, калія і також амонія. І тому, коли виготовляють препарати, ось, наприклад, да, там є гумат калію плюс бор, там флакончик 200 мл. Да, невеличка бутилочка. Да, в мене його тут, до речі, немає. В мене є ще. Да, якщо у вас є, да, ви можете показати, там окремо додають бор, це мікроелемент, він там впливає на цвітіння, на смакові якості, для того, щоб цвіт не осипався. Тобто його там використовувати краще в фазу, починаючи від бутонізації, потім там перед цвітінням, після цвітіння і по плодам. А в гуматі він додається для того, щоб гумат з бором вони краще засвоюються. Рослини, бо бор він малорухомий мікроелемент в рослині, і щоб він рослина отримала бор в тій частині клітини рослини там, де треба, їх додали разом. І, в принципі, цей гумат можна використовувати як і для оприскування по лістку, тобто по вегетації, там, наприклад, або сумісно, да, там, з добривами, з іншими, або там, наприклад, фунгіцидами там, чи інсектицидами. І також там є рекомендація для того, щоб вносити цей препарат в ґрунт. Ну, тобто там поливати розсаду, наприклад, або під час висаджування рослини у відкритий ґрунт. Або закритий ґрунт, да, там з поливною водою. Ось, наприклад, от оце і все. Тобто додаю для того, щоб рослина краще, це називається синергія. Тому що певні елементи без інших важко засвоюються, да, там рослиною, або там недоступні для рослини. Ну, так природа їх зробила. Як часто можна використовувати подібні препарати, да, там на основі гуматів? Ну, зазвичай там рекомендації даються від 2 до 4 разів за сезон. Тобто не кожен раз, не щонеділі поливати, ні. Бігати. Я попробувала теж тоді, років 10 назад робила такі досвіди. Ну, росте в мене зелене листя, а плодів-то немає. Да. Тому що це стимулятор. Ми будемо тільки рослину гнати вперед, колоти її антибіотиками, не антибіотиками, а енергетиками, а в кінцевому випадку, ну, це може і негативно впливати на рослину, тому що ми не даємо відпочивати, не даємо відновлюватись, їжі ми їм не даємо, їй не даємо, тобто основних добрих, да, там, наприклад, які можна давати там або під час посадки, там основні там добрива, там або органіку, там або мінеральну частину, або з поливною водою. А ми тільки кормимо їх стимуляторами. І так воно працювати максимально не буде. І, в принципі, це саме буде спостерігатися, якщо, наприклад, давати тільки одні добрива, а якихось стимуляторів, ну, наприклад, не використовувати. Тим паче, що стимулятори, вони ж працюють не тільки для того, щоб покращити засвоєння там якихось елементів певних, да? Щоб клітини швидше ділилися, вони зазвичай виступають і антистресантами. Тобто, щоб рослини краще приносили там різні стреси. От, наприклад, зараз погода скакає, і можна в інтернеті зараз дуже багато почали писати, ось там придають заморозки, там пониження температури, зараз там треба використати цей препарат, і все буде хорошо. В теорії воно так і є. Ну, в принципі, вони правильно це роблять, що оповіщають населення, там, або фермерів, або там ще когось, що будуть отакі от несприятливі умови для рослини. Але це треба було робити завчасно, за там 2-3 дні до того, як ці умови вже проявилися. Тому що зараз холодно, рослина і так в стресі,
Оскільки зараз холодно, процес оці всі обмінні там із засвоювання, це все воно в рослині буде йти там буквально там на тих там якихось 10-15%, і все, що ми будемо там оприскувати і по лістку, це як зайцю, то кажуть, стоп-сигнал. Ну там все буде стікати на ґрунт, і ефекту, максимального ефекту від цього ви не отримаєте. Тобто, якщо це там придають приморозки там, або там різкі скачки, перепади температур, то стимуляторами або антистресантами треба працювати за декілька днів до настання цих стресів, і там, наприклад, через 3-4 дня після того, як вони пройшли. Тоді, в принципі, ми можемо там трохи нівелювати оці стреси на рослину, і рослина буде легше її переносити. Але так, щоб воно прям там буде мінус 5, і щоб рослина вижила при цих мінус 5, наприклад, да, там десь на ґрунті або там за містом, ну так не буде. Так не буває. Нема таких препаратів. Ну, в світі не існує. Ще не створені такі препарати. Ще поки що, да, не створені. Тобто, щоб такі препарати працювали, це, ну, якщо йде обмороження, да, там, наприклад, там у людини там чи ще що, раніше там ото натирали там ноги там ото там чи смальцем там чи ще щось, там оці пілоти, які там літали там десь високо, де в принципі холодно, і все одно вони там, ну, свої кінцівки трохи вони там їх обморажували, і тобто щоб воно це не промерзала клітинна стінка у, наприклад, рослини, ну, таких препаратів, мабуть, ще не придумали, немає. А якщо навіть і придумають, це, ну, це буде якийсь дійсно такий прорив, і такі технології будуть коштувати, ну, дуже дорого. І ще дуже одне дорого. Питання. Денисе, по городу і по саду можна все для садових рослин, тобто для дерев, корчів, теж гумати використовувати? Гумати калій, гумати... Звісно. Скільки разів тут можна за сезон повернути? За сезон, якщо ми кажемо там за сад, або там, наприклад, за ягідні якісь культури, там виноград, або там, наприклад, полуницю, то теж там 2-4 рази за сезон, ну, тобто за період вегетації. І немає просто розділення гумати там, наприклад, для саду, гумати там для овочів, там, тобто гумати для всіх рослин, вони для всіх корисні, да. Бо, наприклад, часто були такі питання, коли в епіцентрі продається там 200 мл амінастім, якщо не помиляюся, там немає, ну, не зазначена просто рекомендація, що цим біостимулятором на амінокислотах можна оприскувати газонну траву. Газонна трава – це у нас, це там суміш злакових трав, там овсяниця, райграс, там м'ятлік ще додають, щоб він був спортивний газон, щоб він був стоячий. Якось людина запитала там воно там називається консультантом, мерчендайзер. Вона в нього запитала, а ця дівчина одразу дзвонить мені. Каже, так там ж не написано, що можна використовувати на газон. Я кажу, ну, на газон не написано, але немає амінокислот окремих для овочів, або для саду, або для газону, або для пшениці. Тим паче, що рекомендація у нас на амінастим, там на пшеницю, там на кукурузу і на інші там, наприклад, культури, вона є. Тому ці препарати можна використовувати. Єдине, що тут буде питання, можливо, в нормах цих же препаратів, бо, наприклад, оприскати кущик полуниці, да, там це одна норма. А якщо це вже буде дерево, яке буде вже там плодоносить, йому там буде 4-5 років, наприклад, може бути більша норма, тому що рослина більша, і звісно, що йому потрібно діючі речовини дати більше, для того, щоб був дійсно ефект. От і все. Добре, тепер ми розібралися і знаємо, що таке гумати натрію, гумати калію, і що це за гумат калію і бор в рідкому стані. І тепер знаємо, коли що робити і для чого, і чи можна часто цим користуватися, і ложка тут не допоможе. Треба давати людині, і рослині – це однаково живі істоти, і їм треба все вчасно і в тої кількості, в якій потрібно на даний момент. Добре, дякуємо, Денисе. Ми чекаємо знову ж нові питання від наших підписників. Задають такі питання, ми розбираємо і надалі будемо розбирати. Хай вам щастить, гарної, благодатної вам погоди теж.
І до нових зустрічей на нашому каналі. Да, дякую вам, що запросили. До нових зустрічей. До побачення. До побачення. Дякуємо.